Сучасний герб нашого міста був створений на початку 21 століття. Він являє собою щит синього кольору і у геральдиці символізує славу, честь та вірність. Зірки символізують високі прагнення, а літера «В», яку вони утворюють, говорять про перемоги. Шабля та стріла – це зв'язок з козацьким минулим, а башта – символ стратегічного форпосту, яким є наше місто від часів заснування. Картуш герба Дніпра складається з дубового листя, що перев'язане кольоровими стрічками. Геральдика тлумачить їх як зрілу силу та доблесть у різні епохи існування нашого міста від козацтва до сучасності. Телеканал «Дніпро ТІВІ» вітає з Днем міста!